одна не зовсім приємна тенденція від старту сезону, і одна приємна тенденція, яка з'явилася в минулому гран-прі. Неприємно те, що у нас є одна команда, яка домінує, причому дуже явно. І їхня домінація настільки переважає усіх інших команд, що цей запас його має вистачити до кінця сезону. Точніше, до того моменту, коли визначать вони, по-перше, кубок конструкторів, а по-друге, вже хто із пілотів буде чемпіоном. Швидше за все, це станеться достроково, але якраз остання гонка чемпіонату дає нам надію, що у нас буде інтрига чемпіонату саме у тому, що буде боротьба двох пілотів команди «Мерседес» – Льюіса Хеймлтона і Ніка Росберга. Вони надзвичайну боротьбу продемонстрували в Бахрейні, і я думаю, що як фаворит чемпіонату все ж таки має бути Льюіс Хеймлтон. Він в команді освоївся і виграв все ж таки у нас вже дві гонки із трьох. І хоча в чемпіонаті він все ще відстає через проблеми на першому етапі, у нього більше потенціалу, як на мене, якщо порівнювати виключно з Ніка Росбергом. Але Ніка Росберг, маючи більший досвід в команді, маючи дуже хороший технічну базу, він вміє працювати з налаштуваннями, вміє, скажімо, в проблемні моменти знайти якісь вирішення, якийсь вихід з тупикової ситуації, він може дати нам шанс на інтригу в чемпіонаті. Тому у нас підтвердилося прогноз, що «Мерседес» буде сильною командою, головним фаворитом чемпіонату. Це справдилося. Питання тільки в тому, чи буде у нас інтрига в боротьбі за титул, і я сподіваюся, що це так.